Всім привіт! На каналі Посуд Майстра огляд термопляшок Maestro MR1645 об'ємом 400 мл. Добре зберігають влітку холодні напої холодними, обмеження максимальної температури 40 градусів Цельсія. Хто пробував пити гарячий чай чи каву через трубочку, знає, чому це так. Докладніше по моделях. Термопляшка MR1645D жовтого кольору, зображення жираф та напис Big Dream. Бачимо кільце для кріплення та транспортування, механізм підняття трубочки натисканням, вакуум-сосуд з нержавіючої сталі. Термопляшка MR1645C няшного рожевого кольору, зображення єдиноріг, суперваріант для гламурних дівчаток. Термопляшка MR1645B зеленого кольору з таким брутальним позашляховиком на малюнку. Крутий варіант для справжніх хлопців. Термопляшка MR1645A. Нейтральний універсальний дизайн блакитного кольору, що підійде всім, з зображенням кита та медузи. Сподіваюсь, огляд був вам корисним. Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал.